Після африканської спеки, котра охопила всю Україну, нова свіжа повітряна маса принесе похолодання. Про це повідомила синоптик Наталія Діденко. В окремих областях України у четверг, 7 липня, очікується гроза та поривистий вітер до 20 метрів у секунду. За інформацією синоптиків, на Київщині та Чернігівщині вночі на 7 липня очікується гроза першого рівня небезпеки жовтий. Також в Україні переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Нагадаємо, що на середу, 6 липня, у багатьох областях країни оголосили штормове попередження. Рекомендовано на ніч щільно зачиняти вікна та прибрати речі з відкритих балконів.